Так, з українськими мотивами у Палаці культури «Південний» пройшов концерт «Моя калинова Україна», який організували для ветеранів району. Пані Лариса – одна з тих, хто прийшла насолодитися виступами від колективів. Жінка ділиться, вже неодноразово відвідувала подібні заходи у цьому закладі. Проте кожного разу для неї відкривається щось нове та захопливе. Дякуємо завжди, що не забувають нас, що будинок культури – талановиті люди, які завжди працюють з нами. Коли запрошують, завжди у нас сльози на глазах, у них завжди добрі, гарні номери, у них завжди не тільки номери, а вони завжди щось нове, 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 і нам це цікаво. Загалом на імпровізованій сцені Палацу культури було виконано 10 номерів. Їх основний акцент був саме на українських традиціях та святах. Особливу атмосферу створювали і традиційні костюми виконавців. Репертуар виступаючих був різноманітний, починаючи від сучасних мотивів, закінчуючи незмінною класикою. Це свято молоде, воно дуже цікаве, і це свято об'єднує нас усіх. Усіх людей, як пересічних громадян, як творчих. І тому сьогодні у нас будуть виступати наші творчі колективи, наші такі корифеї. А ми, як Палац культури, повинні давати наснагу, підіймати настрій нашим відвідувачам, щоб вони завжди приходили з гарним настроєм, тому що зараз це саме головне. До Дня Державності Палац культури «Південний» влаштовує концерти кожного року, починаючи з дати його затвердження у 2021 році. Головною метою щорічних заходів стало об'єднати різні покоління в одне ціле за допомогою пісні та подарувати слухачам насолоду від української музики та національних традицій. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.